Минув місяць, як Мари на полях почула свій вирок по резонансній справі – вбивство співмешканця. А я вимушена була захищатись. Я взяла в руки ніж і, на жаль, він загинув. 3 роки життя у невідомості, 68 судів, і от жінку визнали невинуватою. Марина ділиться. Емоційно було дуже складно. Дуже складно було доводити свою невинуватість, тому що прокуратура вона наполягала все ж таки на навмисному вбивстві. Жінка розповідає, ніколи у своєму житті не думала, що їй доведеться стикнутися з домашнім насильством. Ділиться, познайомилася з чоловіком у 2019 році. За час спільного життя подала до поліції майже 40 заяв. На жаль, я нічого не домоглася. Людина приходив до мене додому, він палив мій будинок, він знущався наді мною, бив мене. Все це було на очах у моєї на той час неповнолітньої дочки. І ось в один з випадків, коли людина на мене нападала, він нападав на мене з ціллю мене вбити. Нині ж Марина намагається жити повноцінно. Розповідає, працює операторкою, відчуває легкість і будує плани на майбутнє. Таке відчуття, знаєте, звісно, я дуже рада. Дуже рада, що мені, що я все ж таки спромоглася довести свою невинуватість. І наразі вже, мабуть, найближчим часом вже буде створена група. Я буду в якості тренера підтримки для таких жінок, які постраждали від домашнього насилля. Адвокатка Юлія Сегда наголошує, ця справа унікальна. Вперше в Україні суд повністю виправдав жінку, яка вбила співмешканця. Але на що я зауважувала та звертала увагу на те, що і там, в обох статтях річ іде про умисне вбивство. В діях Марини взагалі не було умислу на вбивство, на позбавлення іншої людини життя. Тому я з самого початку говорила про те, що Марина невинна, абсолютно невинна. Чому я взяла цю справу? Тому що я побачила, що ця справа не про Марину. Ця справа про право жінки вижити. Адвокатка додає, справа не завершена. Днями до суду подали одну апеляцію. Фахівчиня прогнозує, згодом їх може бути кілька. Даниїл Ніколаєнко, Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».